Проблемна каналізація та відсутність вуличного освітлення. З такими проблемами на особистий прийом до міського голови Запоріжжя Володимира Буряка прийшли жителі будинку номер 74Б по вулиці Круговій, що у Шевченківському районі Запоріжжя. Кажуть, засмічення відбуваються щороку, а вуличне освітлення потрібно лише підключити до мережі. Міський голова дав доручення відповідальним усунути проблеми. Виїхати і прочистити, щоб не було запитань. І, скажімо так, протягом місяця будемо, я думаю, так, 10 метрів з колодцем. Вам буде достатньо для того, щоб замінити, щоб не падав свод і не забивалася каналізація. Тому пишіть за комунальному підприємству «Водоканал» виконати ремонт 10 метрів зливової каналізації між будинками там 74Б в сторону 74. Ну, в сторону 74. Освещение восстановить. Покриття столб є. Покриття теж. А ось у жителів будинку номер 72 по вулиці Республіканській проблема значно серйозніша. Стан житла, за словами місцевих, потребує капітального ремонту. Приступити до нього наразі не можна, оскільки необхідно розробити проєктну кошторисну документацію та виділити кошти. Міський голова дав доручення департаменту ЖКГ привести до ладу цоколь та дах, а також почати розробляти документи для проведення наступного року капітального ремонту. Где-то в марте месяца, да, вы приступите к ремонту крыши и к цоколю, к цокольным моментам. И на мартовской сессии мы где-то 1800, наверное, нам придется выделить дополнительных денег на проектирование полного проекта, подготовки проектно-кошторисной документации на капитальный ремонт всего дома. Чтобы выйти с бюджетом на декабрь месяц и в 2021 году выполнить капитальный ремонт.